Пандемія коронавірусу вдарила по закарпатському туризму. Збитки фантастичні. Їх рахуватимуть у лютому 2021 року. Наразі втрати 100%. 40% гравців туристичного ринку закрилися, хоча на початку епідемії прогнозували 25%. Проте у цьому фахівці вбачають і позитивне. Так виживуть найсильніші і найкращі. Крім того, з'явилися нові види діяльності, до прикладу, онлайн-туризм. Люди приїжджають із Києва, тому що, ви знаєте, 48 годин дія теста. Тут живуть. Тобто приїжджають, здали тести в лабораторіях, далі треба чекати. Чекати – це екскурсія, це обіди, вечері, сніданки, це одна ночівля, це замовлення трансфера. Да? І на другий день не забирають тести, сідають на бусах. В бусах в більшості закарпатських, тому що гнати з Києва і чекати – це дорожче виходиться. Отакий виник парадокс. Такі ж тенденції і по Україні. 10 мільярдів доларів вивозяться за кордон, до прикладу, до Туреччини, а ввозиться 2 мільярди. Аби виправити це, треба створити умови для в'їзного туризму. Тим паче зараз сприятлива для цього ситуація, адже багато не поїхали відпочивати за кордон з остраху. Це треба використати як поштовх для внутрішнього туризму. Так, зараз активно йде промоція програми «Мандруй Україною», а от у Закарпатті над промоцією краю треба попрацювати. Також більше уваги звернути на маркетинг регіону. Треба зменшувати податок на додану вартість, і ми вже пропрацювали це досить добре на рівні Верховної Ради, на рівні комітету були внесені пропозиції, ініціативи в законопроект по підтримці галузі після пандемії. Це зміни в податковий кодекс, в якому засоби розміщування будуть сплачувати ПДВ на рівні 7%. Ця практика є в кількох європейських странах. Вона дуже гарно працює, вона облегчить податкове навантаження на готельну і санаторно-курортну сферу і допоможе залучити в Україну там міжнародних інвесторів. Крім того, на законодавчому рівні піднімають питання направлення туристичного збору, власне, на потреби туризму, а не соціальної сфери, як наразі це відбувається. Тоді галузь на Закарпатті, що входить у п'ятірку за обсягом цього податку, зможе розвиватися. Крім того, у новій редакції закону про туризм представлений буде механізм електронних реєстрів туроб'єктів, зокрема, передбачено навчання, як потрапити у реєстр екскурсоводам. Важливо також не братися одразу за всі туристичні проєкти, а лише пріоритетні для краю, які прокачають туризм. Показали, як із депресивного її точки можна зробити чічку, це перечин. Да? Як в Ужгороді сакури, так лаванди стали для перечина зараз. Да? Ви знаєте, по пошуковим серверам після Косина лаванди друге в пошуку на Гуглі. Лубня Волосати може стати першим в Україні туристичним КПП. Адже 100 років люди живуть поруч по обидва боки кордону і не можуть перейти. Це буде перший кейс у світ – КПП, який працює саме на туризмі. До слова, це буде єдиний доступ у край до Польщі. Крім того, розвантажить трохи Міжгірщину, зокрема Синеверський нацпарк, Свалявщину, які наразі переповнені туристами і, як виявилося, не готові забезпечити їх належним рівнем послуг. Робиться дорога Ужгород-Самбір. Тобто вона вже буде нова, велика дорога, по якою можна буде швидко, зручно можна буде доїхати до Лубни. 10 кілометрів від нас поток туристів 350 тисяч людей. Рахуйте це в кількості. Це три Ужгорода людей ходять там. Вони приїжджають і дивляться, ага, кордон. Ліс один великий, тобто вони так само можуть перейти кордон. Це додаткові гроші, це додаткові робочі місця, це сплата туристичних податків, це велика побудована інфраструктура. Також відзначили важливість велоінфраструктури і розвитку велотуризму як перспективного напрямку для краю. Говорили і про наболіле – розбір вузькоколійки. Федір Шандор назвав це туристичною трагедією краю. До боротьби з «Укрзалізницею» за її відвоювання долучилися закарпатські нардепи і, власне, Дмитро Нальотов. У результаті діалогу підписали меморандум про співпрацю на благо розвитку закарпатського туризму між Закарпатською туристичною організацією і підкомітетом з питань туризму та курортів Комітету Верховної Ради України з питань гуманітарної та інформаційної політики.